Понад сотню івано-франківських євромайданівців пікетували приміщення обласної СБУ. Мітингувальники вимагали публічного звіту про долю затриманих київських активістів. Учасники протестних акцій скаржаться, уже відчувають тиск з боку силовиків. СБУ завела кримінальну справу стосовно захоплення влади в Україні. Є така справа, це на Українській правді офіційно є таке провадження. Ми прийшли спитатися підрозділу, який підпорядкований Київському центральному СБУ, яке запровадило цю справу, Франківське обласне СБУ, чому саме є така справа, які там є факти. Можливо, ці факти стосуються і міста Івано-Франківська, де відбуваються акції протесту. На заклики страйкарів двері СБУ так і не відчинили. Його співробітники проігнорували будь-які перемовини з пікетувальниками. Натомість перебіг розслідування справи побиття лідера студентського Євромайдану Максима Кицюка прокоментував заступник керівника обласної міліції Олександр Вакуленко. Повідомив, справа на особливому контролі. З огляду на таємницю слідства подробиць не розголошував. Також розвіяв побоювання мітингувальників щодо можливої передислокації Івано-Франківського «Беркуту». По справі призначені необхідні експертизи, проведення яких триває на даний час. Проводяться інші заходи щодо встановлення осіб-злочинців. І хочу вам інформувати про те, що «Беркут» на сьогоднішній день є в Франківську. І наш, який підпорядкований УВС. Місцевий штаб національного спротиву закликав мітингувальників не втрачати надії, а ще гуртом прийти на виїзну сесію облради. Її проведуть під відкритим небом на площі перед облдержадміністрацією. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі. Я дякую вам за участь.